Привіт, друзі. Ми починаємо. Депутат Держдуми Росії Євген Федоров висловив твердження про необхідність військового конфлікту Москви з усіма колишніми республіками СРСР. Цю провокативну заяву представник путінського режиму зробив у своєму інтерв'ю російським змі. Федоров не став повторювати казки Кремля про денацифікацію та демілітаризацію. А відкрито визнав, що мета війни з Україною це захоплення територій. Більше того, за словами російського депутата, такий самий сценарій в майбутньому повторять всі колишні. Лишні республіки СРСР, оскільки Кремлю дуже хочеться відновити свою померлу імперію, оскільки в 91-му році республіки вийшли зі складу СРСР незаконно. Тоді не змогли відрегулювати протиріччя, в тому числі територіального характеру. А всі протиріччя, які не регулюються, вони потім вискакують у вигляді конфлікту. Тому я та інші експерти з упевненістю могли сказати, що буде неминучою спецоперація в Україні. Саме з цієї причини власне це ми і спостерігаємо, і не тільки щодо України, і щодо Грузії Вірменії з Азербайджаном. Це тільки. Останнім часом. Очевидно, конфлікту з Прибалтикою. Вже з половиною республік Радянського Союзу ми перебуваємо в конфлікті, зокрема з військовими діями. Очевидно, і друга половина піде цим шляхом, заявив Федоров. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Депутат Держдуми Росії запевняє, що Москва, яка проголосила себе наступницею СРСР, нібито має право на ці республіки. Ми і є Радянський Союз. Ми, як господарі території СРСР, маємо право не тільки відновити територіальну цілісність Радянського Союзу, ми цим правом скористалися щодо Донецька, Луганська, Криму і так далі, видав представник путінського режиму. Він запевняє, що Кремль буде згоден дати спокій Лишнім республікам СРСР лише в обмін на контроль їхньої зовнішньої політики, а також військового статусу. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.